Вами вітання. В ефірі новини АТН, в студії Юлія Журавльова. Спочатку коротко про головне. Він як особа, відносно якої порушена справа, знав про те, що відносно цю справу порушено, і знав про обов'язок з'явитися до органу досудового слідства. Прокуратурі заявляють, що Арсен Аваков ухиляється від слідства. Кажуть, тричі викликали його для ознайомлення з матеріалами справи, але той так і не з'явився. Не буває чогось плохого без щастя хорошого. В связи з тим, що я приїхав сьогодні з наміреннями забирати електротранспорт, у нас состоялась встреча в департаменті, встреча з городським головою, де ми знайшли взаємне розуміння. 90 тролейбусів та 10 трамваїв, за які Харків вже 5 років не може розрахуватися, залишаються в місті. Харківська влада та львівська фірма-постачальник несподівано домовилися. Пропозиції про співпрацю опозиції та критика на адресу податкової. Під вигуки «Ганьба» та «Юлі волю» у парламенті виступив президент. І тепер детальніше. Прокуратура заявляє, що Арсен Аваков навмисно ухиляється від слідства. У відомстві кажуть, тричі повістками викликали екс-губернатора для ознайомлення із матеріалами порушеної проти нього кримінальної справи, але той жодного разу не з'явився. Знайти лідера обласної батьківщини прокуратура сподівається за допомогою колег з Інтерполу, до яких вже встигли звернутися. Натомість юристи кажуть, місцевим правоохоронцям не варто очікувати підтримки європейських колег, бо процесуальні дії вітчизняних слідчих і судів досить сумнівні. Аваков ухиляється від слідства. Саме так в обласній прокуратурі пояснюють вибір для екс-губернатора виключного запобіжного заходу – взяття під варту. Правоохоронці запевняють, що надавали екс-губернатору можливість довести свою невинуватість, аргументувати свою позицію і тричі офіційно викликали його до прокуратури, але він не з'явився. Щоправда, підтвердити той факт, що Аваков ці повістки отримував, не можуть. Мовляв, це питання до пошти. Нарікають, навіть через рідних прохання зустрітися передавали, пресу інформували, а він не прийшов. На 25 число він був викликаний як свідок по кримінальній справі, порушеній за фактом. Після порушення відносно нього як особи, він викликався як свідок по цій справі. Одночасно він повідомлявся про необхідність явки для одержання копії постанови про порушення кримінальної справи, щоб надати йому можливість реалізувати через суд своє право на оскарження цього рішення. Жодного разу він не з'явився. Крім того, якщо вже говорити об'єктивно, з урахуванням уваги громадськості до цієї справи, ми всі розуміємо, що він, як особа, відносно якої порушена справа, знав про те, що відносно цю справу порушено, і знав про обов'язок з'явитися до органу досудового слідства. Закиди прокуратури про повідомлення через пресу та рідних у юристів викликають здивування. Юрій Вишневецький, який є адвокатом обласного лідера опозиції, впевнено заявляє, слідчі не повідомили його клієнта у законному порядку як обвинуваченого, тому рішення про його арешт і оголошення у міжнародний розшук не повинні були ухвалюватися. Після винесення постановлення привлечення Авакова Арсена Борисовича в качестві обвиняємого по ділу, следователям никаких мер для его вызова установленным действующим законодательством порядке не предпринимались. И, как мне известно со слов членов семьи Авакова, а также как было установлено и в ходе сегодняшнего судебного заседания, после ознакомления с материалами дела, действительно никаких повесток по месту постоянного проживания и по месту работы Авакова с следствием не направлялись. Питання своєї участі у слідчих діях, говорить адвокат, Арсен Аваков буде вирішувати особисто, але лише після отримання законного повідомлення з боку прокуратури. Щоправда, незаангажованість та об'єктивність самого слідства з урахуванням рішення судів про обрання запобіжного заходу у захисника викликає сумніви. Ці рішення суду, говорять незалежні експерти, дійсно, з точки зору процесу, сумнівні і могли бути продиктовані лише чиїмось сильним бажанням оголосити екс-губернатора в міжнародний розшук. Законодавство передбачає таке замкнене коло. В міжнародний розшук особу не можна оголосити без обрання запобіжного заходу у вигляді взяття під варту,
А за відсутності особи, яка відносно якої визначається запобіжний захід, не можна винести запобіжний захід у вигляді взяття під варту, якщо вона не оголошена в міжнародний розшук. Але українські суди, зокрема апеляційний, який залишив без зміни запобіжний захід, тонкощі процесу не врахував, констатують юристи. Тепер прокуратура чекає відповідь з Інтерполу, який вже за нормами європейського законодавства у так звані розумні терміни має розглянути документи українських слідчих. Але сама заява до Інтерполу, говорять юристи, не означає, що міжнародні правоохоронці будуть шукати і тим більше екстрадувати Авакова в Україну. Видача не здійснюється, якщо запитувана сторона має достатньо підстав вважати, що запит про видачу правопорушника за вчинення звичайного кримінального правопорушення був зроблений з метою переслідування або покарання особи на підставі її раси, релігії, національної приналежності чи політичних переконань, або що становище такої особи може бути зашкоджено з будь-якого з цих причин. Тож при об'єктивному розгляді документів, які надійдуть від України як запитуючої сторони, не виключається варіант, що Аваков не буде екстрадований, говорить юрист. Але тим самим, впевнені прихильники обласного лідера опозиції, буде досягнуто одну із цілей репресивної машини влади – не допустити екс-губернатора до участі в парламентських виборах. Вони переконані лише заради цього, і вигадувалася вся справа. Марина Ніколаєва, Юрій Котляр, Андрій Домовий, агентство «Телевідіння новості». 90 тролейбусів та 10 трамваїв, придбаних Харковом за лізинговою схемою, поки залишаються у місті. Керівництво львівської фірми, яке сьогодні мало намір забрати транспорт через несплату боргу, несподівано домовилося із міськрадою. Хоча ще вранці директор компанії-постачальника приїхав під стіни депо із спецтехнікою, щоб вивезти тролейбуси назад до Львова. Новини АТН неодноразово розповідали, що Харків вже 5 років користується придбаними в розстрочку електромашинами, але досі за них не сплатив. Тому за законом львівська фірма має повне право забрати транспорт і вже навіть знайшла на нього нових покупців. Подробиці в Наталі Білокудрі. Новенькі 90 тролейбусів та 10 трамваїв з розмахом презентували на початку 2007 року. Від того ж року виникли перші проблеми з розрахунками. За офіційною версією, через зміни у законодавстві. Кабмін заборонив витрачати кошти з держбюджету на придбання імпортного транспорту. А цей був російського виробництва. Через це, як стверджують чиновники, вони 2 роки поспіль не могли освоїти гроші, надані державою на закупівлю нового електричного транспорту. І у 2010 році львівська фірма PL Leasing, яка є фактичним власником харківських тролейбусів і трамваїв, озвучила намір забрати їх. Директор фірми Юрій Свідзінський повідомив, що вже у 2007 році виплати стали надходити в неповному обсязі, і через 3 роки борг склав майже 50 мільйонів гривень. Львів'яни виграли суди, які визнали борг офіційним, і кілька разів обіцяли забрати електромашини. Цьогоріч наприкінці січня почали лякати тягачем, який відвезе тролейбуси назад до Львова. Нарешті цей день настав. Тягач дійсно прибув сьогодні, присягався пан Свідзінський, але драматичного повернення назад не відбулося. На території депо львівську делегацію не пустили. Справу взяв у свої руки директор департаменту транспорту та зв'язку, який визнав, що борги існують, але робити зі звичайної господарчої операції сенсацію не потрібно. Да, дійсно, зі сторони наших партнерів звучали питання, збирається ли город далі виконувати свої фінансові обов'язки в частині ліквідації задовженості, либо PL Leasing должен забрать своє имущество. Юрій Свідзінський, який ще зранку був налаштований суттєво зіпсувати реноме Харкова, вдень різко змінив своє ставлення. Після перемовин в стінах міськвиконкому з командою міського голови Геннадія Кернеса емоції вщухли. Партнери, як висловився Свідзінський, відшукали консенсус. Не буває чогось плохого без часті хорошого. В связи с тем, что я вот приехал сегодня с намерением забирать электротранспорт, у нас состоялась встреча в департаменте, встреча с городским головой, где мы нашли взаимное понимание, что, поймите правильно, изъять электротранспорт из города, ну, в принципе, можно, это не проблема. А что же будет городу? А мы уже помирились. Помирились, когда дядя Федор снег вытаскивали. Потому что совместный труд для моей пользы, он объединяет. Матроскин!
За словами Сергія Дульфана, сума боргу складає майже 68 мільйонів гривень. Причому левова частка – це борг держави. Дивно, що, за словами того ж Дульфану, державна заборгованість складає 34 мільйона. Штрафні санкції вже нараховані, і вони сягають 5,5 мільйона гривень. Свідзінський запевнив, чекатиме, бо разом з харків'янами вони відшукали спосіб, як задовільнити усіх. Однак подробиці нової угоди не розкриті. Інтрига збережеться аж до 22 лютого – дня засідання сесії міськради. Якщо ж схема і після цього не запрацює, львів'яни обіцяють повернутися до Харкова і забрати таки своє майно. Наталія Білокудря, Євген Руденко, агентство телевідіння новості. Під вигуки «Ганьба» та «Юлі волю» сьогодні у Верховній Раді виступав президент. Глава держави разом із прем'єром та головою Нацбанку прийшли на відкриття 10-ї сесії парламенту. Почувши про це, опозиційні депутати розтягнули на кріслах полотнище із зображенням лідерки БЮТ Юлії Тимошенко і почали скандування, через яке президент кілька хвилин не міг розпочати свій виступ. У підсумку Янукович закликав представників опозиційних фракцій до порозуміння із більшістю, мовляв, рятувати країну на майданах неможливо. А треба разом працювати над підвищенням рівня життя людей. І звернувся до податківців із закликом припинити тиск на бізнес. При цьому розкритикував уряд за постійне внесення змін до податкового кодексу, яке назвав лобіюванням вузьких інтересів. Завершив свій виступ президент, який розпочав під крики «Ганьба» від опозиції і оплески від регіоналів. В ефірі новини АТН, далі в регіональному випуску. В Азовському морі у льодах застряг ще один суховантаж. Неподалік Бердянська отримав пробоїну корабель, що йшов під панамським прапором. Попереднім даним, я думаю, що пересувати будемо десь процентів 50. Ну, дивлячись, як повліяють морози январський, февральський. Хліб може подорожчати. Харківські аграрії прогнозують поганий врожай через морози. Перед тем, как приступить к самому процессу ловли рыбы, они употребили определенное количество алкоголя. Ну и случилось так, что один из них потерялся. Особливості зимової риболовлі. Під Харковом рибалка заблукав у лісі і ледь не помер від голоду. Подробиці в регіональному випуску за кілька секунд. «72 замовте русское таксі. Давай. І діло буде на мазі. Молодца!» Ще один корабель опинився в крижаному полоні в Азовському морі. За 50 кілометрів від Бердянська отримав пробоїну і почав іти на дно суховантаж, що йшов під панамським прапором із Кримської Керчі до російського Ростова-на-Дону. Сигнал СОС рятувальники отримали о 6 ранку. Зв'язок з екіпажем був відсутній, бо вся команда зійшла на кригу і вже там чекали рятувальників. Гелікоптером МНС усіх 12 моряків евакуювали і доправили до Сімферополя. Тим часом і досі затиснутий у льодах суховантаж Іван Вікулов, на борту якого минулої неділі сталася пожежа. Зараз корабель стоїть неподалік узбережжя біля селища Стрілкове, що на Арабатській стрілці. На судні 140 тонн палива та мазуту. Уперше за 20 років замерзло Тбіліське водосховище, яке ще називають Тбіліське море. Товщина льоду там, за даними місцевої преси, становить кілька сантиметрів. Грузинські синоптики при цьому прогнозують морози в країні ще як мінімум тиждень. І хоча температура повітря в Тбілісі опустилася трохи нижче нуля, в лікарнях почали фіксувати перші випадки обмороження. Від примх природи потерпають нині балканські країни. Тисячі людей і досі відрізані від цивілізації у Хорватії. Висота снігового покриву там подекуди сягає 4 метрів. Дороги лишаються заблокованими. В низці районів немає електрики, не працюють школи та дитсадки. У Сербії діє режим надзвичайного стану. Аномальні погодні умови також зберігаються в Чорногорії, Македонії, Болгарії та Румунії. Кількість загиблих від морозів загалом у Європі
перевищила вже 300 людей. Нелегко нині і українцям. На Чернігівщині на власному подвір'ї від переохолодження померла родина пенсіонерів. На Херсонщині у снігах застряг рейсовий автобус із пасажирами. Синоптики тим часом у середу прогнозують лише посилення морозів. На Прикарпатті до 30 градусів нижче нуля. У Харкові вночі 21, вдень 14 морозу та ще й північний вітер до 5 метрів за секунду. Хліб в Україні може подорожчати. Аграрії Харківщини прогнозують поганий врожай озимої пшениці. В окремих районах пересівати доведеться ледь не половину всієї озимини. Колгоспники вже запасаються альтернативним зерном для пересівання. Вчені з Науково-дослідницького інституту також дають невтішні прогнози. Продовжить Тетяна Дуцяк. Морози не відступають, а цей для аграріїв немов вирок. Бідкаються, поля стоять біло-чорні. Вітер поздував сніг та оголив паростки пшениці. У деяких колгоспах вже закупили зерно для пересіву. В Харківському районі пересіватимуть половину засадженої землі, Дергачівському та Богодохівському – майже 90%. По попереднім даним, я думаю, що пересівати будемо десь процентів 50, ну, дивлячись, як повліяють морози. Январський, февральський, тому що критичні температури ще поки не було у ґрунті, ну, може бути, та так, як передають похолодання опять. На сьогоднішній момент снігового покрова при такій мінусовій температурі, як там 17-20 градусів, немає. Ну, це, в принципі, це як критична така температура, яка, якщо стабільні от ці морози давлять на зимую пшеницу, конечно, это всегда очень риск. Ну, конечно, готовимся к пересеву. Не пощастило ще восени, згадують аграрії цих районів. Зерно сіяли у суху землю, дощів було мало, паростки увійшли в зиму слабкі. Доки холодів не було, вони трошки зміцніли, але грянули морози і побили озимі. Більш-менш райдужні прогнози в тих районах, де вітри були не сильні. Сніг і досі лежить на полях і захищає паростки. У нас сніжний покров дозволяє поки зиму зберігатися, десь 8 сантиметрів приблизно такий покров лежить. Никаких мероприятий зимой не делали, ну просто может в такой зоне находимся, что у нас есть снежный покров. Вот другой там здесь рассказывает, что есть в Богодухове, нету снега. У нас нормальный покров снежный лежит и ну, поки урози такої нету. Але робити остаточні прогнози поки зарано. Аграрії припускають, ще два тижні лютих морозів можуть остаточно загубити озимі. Погоджуються з ними і вчені. В Інституті рослинництва показують ящики з пробами, які брали ще до останніх морозів. І тільки за цими результатами вчені побачили, третина посівів загинула. Різкий переход температур і неравномірний сніжний покров, який би захистив від воздействия низьких температур, вони можуть визвати значительну гибель на полях нашей области. Ну, скорее всего, как минимум 30% к весне нам придется пересевать или насевать. За два тижні вчені знову братимуть пробу з різних районів. І вже тоді, кажуть, можна буде чітко давати прогнози. А ось аграрії роблять ще одне невтішне припущення. Поганий врожай, скоріш за все, відіб'ється на вартості хлібу. Тетяна Доцяк, Володимир Борох, агентство телевидения «Новості». Чиновники з міськради презентували новий бізнес – тепличний комплекс, де вирощуватимуть дешеві квіти для потреб міста. Підприємці ж, які займаються квітковим бізнесом, заявляють про монополізацію ринку. Кажуть, проблему економії на рослинах для вуличних клумб можна було б вирішити по-іншому. У липні 2011-го сесія міської ради виділила 3,5 мільйони гривень на реконструкцію трьох теплиць на вулиці Веселій. За словами директора департаменту комунального господарства Віктора Кітаніна, оновлені надсучасні оранжереї мали презентувати ще до нового року, але не встигли. До того ж, грошей виявилось замало. Учитывая, що об'єм роботи дуже великий, роботи перейшли на 2012 рік, 28 декабря, 2011 года сессия городского совета, принимая бюджет на 2012 год, выделила 4 миллиона гривен на то, чтобы эти теплицы, три теплицы, были в этом году достроены и введены в эксплуатацию.
Розсувні столи, автоматичний підігрів та полив, а також дотримання встановленого мікроклімату. Одну з трьох надсучасних теплиць презентували журналістам 6 лютого. Вона дозволить вирощувати різнокольорові петунії для створення коврових квітників, кажуть представники Зеленбуду. Вони по-разному окрашені, вони стригуться, і з них формуються коврові квітники, які, ну, будь-який рисунок, ви бачили в місті, це герб міста. И к Євро-12 зроблено красивий цвітник на площі Рози Люксембург. Подібні теплиці – задоволення не з дешевих. Її вартість залежить від багатьох факторів. Зокрема, під які рослини вона призначена та які комунікації до неї потрібно підвести, кажуть експерти. По нашому опиту, по опиту наших зарубіжних колег-партнерів, якщо ми переводимо на гроші, ходімо в Україні, то это от 2,5 до 3,5 тысяч гривен за метр квадратный по грунту теплицы. Это средняя стоимость автоматизированной теплицы. Відтак, неважко підрахувати, що максимальні витрати на одну презентовану міськвиконкомом теплицю можуть становити 1,3 мільйона гривень. За три – близько 4 мільйонів, але аж ніяк не 7,5. Економія ж від трьох оновлених оранжерей, за словами того ж таки Кітаніна, становить 1,5 мільйони гривень на рік. А ще він не виключає можливості додаткового заробітку – вирощувати для продажу кімнатні рослини. І от найбільша моя мечта, щоб Зеленстрой научился выращивать цветы декоративные, комнатные, вот сейчас первые, и чтобы мы помогли им вести и другие, получать другие доходы стабильно. Такі заяви чиновника не на жарт налякали підприємців, які займаються квітковим бізнесом. На камеру з відомих причин вони спілкуватися побоюються, а от поза нею кажуть, колись їх бізнес вже зазнав значної шкоди від монополізації містом вуличних квітів. Тепер черга за кімнатними. На відміну від Харкова, у інших містах, господарях Євро-2012, проблеми економії на квітах вирішили іншим, менш болючим шляхом. Зокрема, Донецьк недаремно здобув прізвисько «Міста мільйона троянд». Тут віддали перевагу саме цим рослинам, які, на відміну від тих же петуній, не треба пересівати кожен рік, лише зрідка підсіювати нові кущі. В городе уделяется большое внимание высадке как однолетних, так и многолетних культур, в том числе роз. Только следует отметить, что только при реконструкции парка культуры отдыха в Киевском районе, при реконструкции и благоустройстве территории монумента «Твоим освободителям Донбасс» в этом году было высажено более 5000 кустов роз. Применено более 18 различных сортов. У Харкові ж цього року обіцяють висадити 2 мільйона красивих, але однолітніх квітів. Усі вони, за словами чиновників, з'являться на клумбах міста до середини червня. Юрій Котляр, Володимир Борох, агентство телевізійної новості. Рибалка заблукав у лісі і ледь не загинув від холоду. Подія сталася днями у Зміївському районі. Троє друзів вирішили порибалити, але до вудочок справа так і не дійшла. Чоловіки добряче випили, і один з них заблукав у лісі. Врятували горе-рибалку МНСники. Наразі на вулиці мінус 15, а біля річки вітер, тому здається, що ще холодніше. Але справжнього рибалку цим не налякати. Дехто приходить з них сюди немов на роботу. Щодня о 5 ранку. Це місце серед любителів посидіти з вудками умовно називається шкірзавод. Володимир Борисович – рибалка з півстолітнім досвідом. Запевняє, тут карась добре йде. За один раз можна упіймати до 30. Але сьогоднішній вилов хіба що на вечерю котові. Один маленький, один так. А достаньте, подержите. Чого? Високий тиск та вітер, засмучено констатує рибалка. Ще зранку передбачав, улова не буде, але все одно вирішив іти заради задоволення. Головне – тепло одягтися, тоді можна без наслідків для здоров'я просидіти 7-8 годин. А тут от світер, курточка така більш-менш тепла, комбінезон і нормально. Його сусід по ополонці підказує, можна ще дощовик одягти, щоб вітер не добрався. І обов'язково ноги тримати у теплі. Спочатку валянки, а зверху – гумові панчохи, так званий хімзахист. А ось грітися міцними напоями фанати рибного лову категорично не радять. Твердять, буде тільки зворотній ефект. Я ярий противник спиртного. Це не согріває. Я вважаю, що це лишнє. Не потрібно цим согріватися. Один з таких горе-рибалок днями ледь не загинув у лісі. Троє чоловіків відправилися на риболовлю до озера у Зміївському районі. Але спочатку вирішили трохи хильнути, аби не замерзнути, та щоб рибка клювала. Перед тим, як приступити до самого процесу ловлі риби, вони употребляли определене кількість алкоголю. Ну і случилось так, що один із них потерявся.
Вийти на трасу чоловік спочатку намагався самотужки, але злякався. Було вже темно та тріщав мороз. Врятували його МНСники. Чоловік зателефонував їм з мобільного. А тим, хто дістався на кригу без таких от пригод, рятівники радять спочатку переконатися у її міцності. Та ще не забувати з собою мотузку, щоб у разі нещасного випадку витягти товариша з ополонки. Тетяна Досяк, Андрій Домовий, агентство телевідіння «Новості». Це були новини АТН. Дивіться нас на нашому сайті atn.ua та слухайте в ефірі радіо «Нова хвиля» 91,2 FM. На все добре і до зустрічі.